Всім привіт! Ви дивитесь друге відео у серії про техніки збору вимог. Сьогодні починаємо із спостереження або observation. Також її називають job shadowing. Ця техніка використовується, щоб зрозуміти діяльність, як виконується певна задача, які інструменти використовуються, що робиться легко, а з чим виникають проблеми у процесі роботи. Спостереження може бути активним чи пасивним. Активне спостереження проходить із задаванням питань, можливо, проханнями спеціально для вас виконати ту чи іншу операцію. Натомість пасивне спостереження– це коли ви наче невидимі, тихо спостерігаєте за чиєюсь роботою, абсолютно не втручаючись в процес. Ця техніка включає такі елементи: визначення цілей спостереження, підготовка, власне проведення сесії спостереження та підтвердження та демонстрація результатів. Під час підготовки важливо впевнитись, що всі учасники сесії знають, що за їх роботою спостерігають, не проти цього і розуміють цілі застосованої техніки збору вимог. Звісно, під час самої сесії варто робити нотатки чи взагалі записати всю сесію на відео, щоб мати змогу якісно обробити результати. До переваг цієї техніки належить те, що ви бачите на практиці, як відбувається робота, і таким чином можете легко ідентифікувати області для можливого покращення. Але є і недоліки. Учасники сесії можуть відволікатись, вони можуть звичні свої дії виконувати не так, як завжди. В такому випадку ви, на жаль, не отримаєте справжньої картинки ситуації. Ну і не за кожним видом діяльності можна спостерігати. Якщо діяльність базується на знаннях, ця техніка вам не допоможе. Наступна техніка сьогодні – це фокус групи. За допомогою цієї техніки можна зібрати інформацію про продукт чи сервіс з групи людей. Зазвичай збираються subject matter experts, тобто знавці в даній області. Ціллю зібрання групи є обговорити тему і надати інформацію. Сесія зібрання проводиться модератором. Що може бути темою для обговорення фокус-групою? Це залежить від того, на якій стадії розробки ваш продукт. Це можуть бути вимоги, архітектура, реліз і так далі. Фокус групи не є тим самим, що і групове інтерв'ю, адже це більше обговорення, аніж питання-відповідь. Фокус-група типово налічує від 6 до 12 учасників. Якщо потрібно більше, то треба збирати кілька фокус-груп. Ця техніка економить час, значно швидше всім зібратись і обговорити питання, ніж опитувати 6-12 людей один за одним. Жваве обговорення сприяє налагодженню контакту між зацікавленими особами і вами. Кожен може перейняти досвід і чогось навчитись, чи дізнатись щось нове. Проте це може бути від складно до неможливо зібрати всіх в один час в одному місці. Якщо сесія відбувається онлайн, немає гарантії, що всі будуть активно приймати участь. Ну і потрібен кваліфікований модератор, щоб провести ефективно таку сесію. Ще одна техніка, яку розберемо сьогодні, це прототипування. Прототипування – це створення мокапів, сайтів чи моделей майбутнього продукту, що називаються прототипами. Є два підходи до прототипування. Перший – це прототипне викидання – throw away. Прототип виконується з простих інструментів та матеріалів, типу папір і олівець, малюнок на дошці або ж проста програма. Ідея в тому, щоб виявити нові вимоги, обговорити користувацький інтерфейс, але сам прототип не буде використаний в коді результуючого програмного продукту. Другий підхід – це еволюційний чи функціональний. Такий прототип створюється з початкових вимог і потім еволюціонує з новими і новими обговореннями. І в результаті використовується або і стає фінальним результатом. Створення такого прототипу відбувається на мові програмування або ж з використанням спеціальних інструментів для прототипів, які генерують код із прототипу. До плюсів цієї техніки відносять можливість отримати швидкий відгук від зацікавлених осіб. Техніка ефективно виявляє пропущені вимоги, підходить гарно для перевірки користувацького інтерфейсу. Але одночасно це може бути і мінусом. Зацікавлені особи можуть більше сфокусуватись на вигляді, ніж функціях системи. Програмований прототип може зайняти дуже багато часу і потребувати особливих знань програмістів. Також надто гарні прототипи можуть сформувати нереалістичні очікування у користувачів. Ось така техніка. Продовження буде.